Колишні високопосадовці вкрали з держбюджету майже мільярд гривень, заявляють у Генпрокуратурі. Представники ГПУ констатують, проти осіб, які обіймали вищі посади в органах державної влади, порушено 25 кримінальних справ. Прокурорами різних рівнів до судів подано 28 позовів про відшкодування збитків державі. 8 з них на загальну суму майже 430 мільйонів гривень наразі уже задоволено. Найчастіше колишні посадовці відмивали гроші через проведення тендерів та закупівель державним коштом. Лідером тут став Держкомрезерв, стверджують у Генпрокуратурі. Це відомство у 2008-2010 роках за завищеними цінами купувало дизельне пальне, зерно та цукор. Останні до державних сховищ так і не потрапили. Завдяки цим та іншим оборудкам посадовими особами Держкомрезерву спільно з відповідними комерційними структурами у державі викрадено майже чверть мільярда гривень бюджетних коштів. Завдяки на сьогоднішній день вже вжитим заходам реагування державі в особі Держкомрезерву повернуто матеріальні цінності на суму понад 80 мільйонів гривень.